В Ленинском райисполкоме, а не так, як ви це на вулиці зробив, розумієте? Звісно, на вулиці, якщо ви запросили. Да. Конечно, на вулиці. Всі були. І саме головне, оце, шановні пане журналісти, це хочу зробити невеличку заяву. Це дуже хорошо, що прийшли ті люди, які були в Ленінському залі. Тому що це означає, що частина громади за, частина проти. Якщо проти частина громади, значить нічого тут робити не можна. Це згідно закону, це класно. Ви, прийшовши сюди, допомагаєте нам. Дякую вам. Бути присутнім на наших творах. А тепер, шановні мешканці, я особисто згодний, щоб була тут. Хто? Успокойтесь. Вона була тут успокойтесь. Не один год. Це буде незаконно. А зараз вона є. Ну і що? Це газова справа. Ну так вона і була. А яка разниця? Я би вам не дали усе це, щоб ви хотіли набрати собі Бога. Успокойтесь. Понимаете? Так вам би... Ви не заметили. Ви ж не заметили эту заправку. А як люди вам сказали, що сделают улицу нормальную. Всего, дорогу. Я тоже за поворотом. Да, молчи, молчи. Я хожу здесь несколько раз в день. И если люди делают культурно, делают красиво, то почему нельзя? Не будут делать. Ну так давайте... Давайте я разберусь. Добре? Ну, вы же громадский. Ну понятно, так о чем вы не даете никому сказать. В втором доме я вас никогда не видел. Правильно. Кто вы такие? Правильно. И все. А этих всех я видела. А я живу вот в 22-м доме Понянка 22. А вы заправку эту видели? Заправку я видела. Видели? А сколько она лет тут? Сколько лет заправка тут? Сколько лет тут заправка? Сколько лет тут заправка? Так и что? Она была тут и есть. А люди захотели это сделать, все нормально. И вы начали, просто буксовать, потому что вам что-то хочется сильно много. Ну не кричіть, успокойтесь, зараз це вирішимо. Люди добрі. Тому що не буде балаку. Мешканці, які безпосередньо. Підождіть, хай балак, Присутня 12. Я тут нікого не знаю, я знаю тільки Русі. Все, нікого, мені по барабану, розумієте? Ви дуже хороший парень. Наступне питання. Ну, успокойтесь, до мене звернулися ваші люди. Я сьогодні все розкажу.